У родині мешканця будинку номер 27 по проспекту Ювілейному Віталія минулого тижня народилась дитина. Днями малюка забрали додому з пологового будинку і зараз намагаються його хоч якось зігріти. В понедельник родився, забрали в п'ятницю, і ні покупати нічого не можемо. Як ви ходите з цього становища? Ну, обогріваємо електроприборами. Тобто вся квартира стоїть в електроприборах, обогріваємо так. Близько десятка мешканців, які вийшли на зібрання, кажуть, затримка подачі теплопостачання до осель відбувається не перший рік. Зверталася я 5-го числа, кажуть, дзвоніть 6-го. 6-го знову телефоную, спочатку до керуючої компанії «Місто для людей», а потім на 1580. Вчора знову дзвоню, а вже, між іншим, 9-те число було. Сказали, чекайте. Потім в день перетелефонували і запитують, дали тепло? Я кажу, ні. І ось сьогодні, 10 листопада, у квартирі холод. Уже який год вот три комнати підключають, а у нас трьохкомнатна, а та, що виходить комната на вулиці, на проїжджу частину, вона стоїть холодною. Близько 20 років мешкає у цьому будинку Вікторія Петренко, яка наразі не знає, де шукати допомоги у вирішенні проблемного питання зі своєчасною подачею тепла до власної оселі. З того часу, коли Прежу передали нас на баланс до керуючої компанії «Місто для людей», у нас почалися проблеми з опаленням. Цьогоріч, наприклад, 2 листопада до всіх стояків подали опалення, а до нашого, котрий знаходиться у першому під'їзді, чомусь забули. Після багаторазових моїх звернень та моїх сусідів до різних інстанцій опалення й досі не включили. Чому кожного року ми постійно повинні вирішувати це питання? Це по-перше. По-друге, хто контролює роботу керуючих компаній нашого міста? Адже знайти відповідальних осіб не виявляється можливим. Вікторія показує, що в її квартирі досить зимно. Пощупайте батарею, вона холодна. Ось, помацайте батарею, вона холодна, хоча запустили сьогодні о 11:30. Нам відповідали, що тепло повинно надійти. Ходімо в іншу кімнату. От градусник. Ось градусник, 19 градусів зараз. Ось іще один на всяк випадок. Це при тому, що зараз кімната прогрілася за день. Вдягаємося, як на полюс, теплі шкарпетки, светр. Позаторік спала у пуховикові, так було холодно. У керуючій компанії «Місто для людей», котра обслуговує будинок номер 27 по проспекту Ювілейному, про проблему із запуском тепла до деяких квартир знають, каже прес-секретарка Валерія Ситник. Надійшли заявки від мешканців будинку 27 по проспекту Ювілейного про відсутність тепла по вертикальному трубопроводу центрального опалення. Наші слюсарі провели роботи, стравили повітря з вертикального трубопроводу. Під час підготовки матеріалу до ефіру мешканці квартир без опалення у цьому будинку розповіли телефоном, що в оселях потроху розпочався прогрів батарей. Валентин Пересипкін, Олег Стергунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.